Шановний Володимир Михайлович, шановні депутати і шановні запрошені. Позачергове зібрання сесії і питання, яке ми сьогодні розглядаємо на сесії, воно є дійсно дуже важливим і разом з тим викликано тою ситуацією, яка в першу чергу покликана захистити майно комунальної власності громади міста, унебезпечити майнові відносини з іншими кредиторами, які сьогодні без відома громади і міської ради розпочали процеси по відчуженню нашого майна. Питання, яке ми сьогодні розглядаємо, всі ви вже ознайомлені і по суті знаєте. Але виступи і роз'яснення, воно і буде продиктовано для тих людей, які прийшли як інвесторів Щорса 155 і громади нашого міста. Безумовно, на сьогоднішній день головний зміст рішення, яке ми з вами приймаємо, це розпочати процедуру припинення комунального підприємства «Житомирбудзамовник» шляхом ліквідації з метою, щоб призупинити виконавче провадження по майну комунального підприємства «Житомирбудзамовник». Безумовно, ми сьогодні ще раз хочемо сказати і наголосити, що прийняття даного рішення сесії міської ради розпочинає процедуру. Вона дає можливість нам втрутитись у процеси по управлінню нашого комунального майна. І тим самим раціонально забезпечити в першу чергу дуже важливий момент. Це збереження активів і пошуку коштів для завершення об'єкту Щорса 155, незавершеного будинку. Хочу сказати таку річ, що комунальне підприємство «Житомирбудзамовник» створено при реорганізації управління комунального будівництва міської ради в 1992 році. Основним предметом діяльності підприємства є виконання робіт, пов'язаних з будівництвом. При здійсненні діяльності підприємство виступало в якості замовника або генерального підрядника будівництва. Ви знаєте всю історію діяльності даного підприємства і ті відносини, які складалися і які мали місце. У відповідності до статті 78 Господарського кодексу України майно комунального підприємства перебуває у комунальній власності міста і закріпляється за таким підприємством на праві повного господарського відання або оперативного управління, якщо це передбачено певними відповідними окремими угодами. Враховуючи, що Житомирська міська рада є засновником комунального підприємства «Житомирбудзамовник», все майно, що перебуває у повному господарському підприємстві, є комунальною власністю міста в особі Житомирської міської ради. Але всупереч вказаним вимогам законодавства комунальне підприємство «Житомирбудзамовник» було зареєстровано право власності на нерухоме майно по вулиці Щорса 4, об'єкт незавершеного будівництва по вулиці Щорса 155, це багатоповерховий житловий будинок, та інше нерухоме майно за підприємством. Дехто сьогодні задавав і вчора на комісії. А як ми так, що ми не бачили в БТІ, в реєстрах і так далі? Згідно чинного законодавства є декілька процедур вчинення у такій дії. В даному випадку ці комплекси, це майно відбулося за рішенням суду. Причому не ставлячи до відома ні міську владу, ні ставлячи до відома і БТІ. І тільки через судовий реєстр ми вилучили, узнали про цю інформацію і стали аналізувати про те, яким чином унеможливити, зберегти і забезпечити раціональне управління комунальним майном. Безумовно, були думки, і я дякую сьогодні юридичному департаменту, Галині Васильівні, які дуже ретельно на ці питання працювали, що, можливо, не варто було в сесії міської ради збиратися для того, щоб приймати це окреме рішення.
Ми шукали інші юридичні аргументи, підстави для того, щоб прийняти правильне рішення і призупинити цей процес. Було зроблено 2 позови до суду. Прикро, але вони залишилися без розгляду. І як висновок, як рекомендацію, ми звернулися до Володимира Михайловича, Галина Васильівна, юридичний департамент, що як вихід, як можливо, крок, який точно не нашкодить, більше не несе шкоди, прийняти те рішення, яке сьогодні вам пропонується для розгляду.